Всіх вітаю на каналі. Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайку, напишете коментар та зробите репост, а також підпишитесь на канал. Приємного перегляду! Вже вкотре IKEA анонсує відкриття свого першого магазину в Україні. Відкриття планується в столичному торгівельно-розважальному центрі Блокбастер Молл у жовтні. Згідно з інформацією, компанія вже почала ремонт приміщення під свій магазин у ТРЦ Блокбастер Молл. Наразі це вже третя спроба мережі відкрити повноцінний магазин у Києві. У прес-службі IKEA цю інформацію поки що не коментують. Компанія IKEA намагається зайти в Україну вже 14 років. У 2006 році мережа планувала побудувати власний торговий центр поруч з Бориспільською трасою на ділянці площею 70 гектарів. Нову спробу підкорити український ринок шведський ретейлер зробив у 2018 році, коли офіційно оголосив про свій намір відкрити магазин в Україні. Під час недавніх масштабних спільних навчань Збройних сил України, що пройшли на Рівненщині, військові змогли попрактикуватись в бойових стрільбах з протитанкового ракетного комплексу FGM-148 «Джавелін». Нагадаємо, під час навчань на Рівненщині було застосовано велика кількість новітніх та модернізованих систем озброєння та техніки, що стоять на озброєнні Збройних сил України. Так, на навчаннях, окрім стрільб протитанкістів з американських ПТРК третього покоління, також використовувалися і вітчизняні комплекси, зокрема ПТРК Стугна-П та ЛПРК Корсар, що розроблені конструкторським бюро «Луч» та активно і успішно застосовувалися останні роки під час бойових дій. Окрім цього, в тренуваннях були залучені вітчизняні безпілотні комплекси «Фурія» та ПД-1, модернізовані танки Т-64 та інша бронетехніка. Військово-морські сили України обмежаться закупівлею 8 малих броньованих артилерійських катерів проєкту 5815-5 для своїх потреб. У бойовому складі українського флоту вже знаходиться 6 катерів цього типу. 7-й малий броньований артилерійський катер «Костопіль» зараз проходить державні випробування, котрі мають бути завершені до кінця серпня 2020 року. Спуск на воду 7-го артилерійського катера відбувся 3 квітня 2019 року, а на початку жовтня 2019 року він прибув до Одеси. Також наразі підприємство продовжує виготовлення 8-го такого катера для військово-морських сил України. Спецпризначенці військової служби правопорядку із 138-го центру протидії диверсіям та терористичним атакам відпрацювали пошук льотчиків, які катапультувалися після збиття літака. За їхньою інформацією, навчання відбулися у рамках льотно-тактичних навчань під керівництвом командування повітряних сил Збройних сил України. За легендою навчань, під час виконання бойового завдання один з літаків повітряних сил Збройних сил України було збито противником, проте льотчику вдалося катапультуватися і він опинився на невідомій йому території. Для його пошуку та евакуації задіяли військовослужбовців Центру спеціального призначення військової служби правопорядку. Окрім того, в навчаннях залучили бронетехніку підрозділу та гелікоптер Мі-8 повітряних сил Збройних сил України. На Запоріжжі норвезька компанія NBT будуватиме вітрову електростанцію «Зофія», яка стане найбільшою в Європі. Загальна сума інвестицій планується в розмірі 1 мільярд 200 мільйонів євро. Реалізувати проєкт планують до кінця 2022 року. Фінансування проєкту «Зофія» здійснюється за допомогою банку JP Morgan та із залученням світових фінансових інституцій та експертів. У 2019 році компанія NBT придбала проєкт будівництва вітроелектростанції загальною потужністю 792,5 МВт. Розпочати будівництво вітроелектростанції планується у жовтні цього року. На сьогодні розроблена проєктна документація, отримано висновки про вплив на довкілля. На теперішній час проводяться роботи з коригування проєктних та дозвільних документів у зв'язку із зміною постачальників вітрогенераторів та збільшення їх потужності.
Харківський тракторний завод оновив лінійку колісних тракторів ХТЗ-240. Нововведення торкнулося інтер'єру, де було поліпшено шумоізоляцію кабіни, рульового управління, транспортних фар тощо. Зокрема, було встановлено нову сучасну рульову колонку з цифровим дисплеєм, а транспортні фари були виконані за технологією вільної форми. Крім того, оновлена машина отримала змінений стопор замку капоту та сферичні дзеркала, які дозволили отримати більш широку область огляду під час експлуатації трактора. Штаб антитерористичного центру при Службі безпеки України провів в Одеській та Миколаївській областях масштабні міжрегіональні антидиверсійні тактико-спеціальні навчання. До навчань, максимально наближених до реальних умов, окрім Служби безпеки, долучилися підрозділи Морської охорони, Держприкордонслужби, Національної поліції, ДСНС, Збройних сил України, Нацгвардії, Морської пошуково-рятувальної служби та Адміністрації морських портів України. За задумом навчань з судна, яке знаходилось поза межами територіального моря, дві умовні озброєні диверсійні групи висунулися в напрямку Одеської затоки на швидкісних маломірних човнах. Одна з груп увірвалася в акваторію Одеського морського торгівельного порту, захопила адміністративну будівлю з заручниками та цивільне судно з метою подальшого блокування виходу з порту. Силовикам, які прибули на місце, зловмисники повідомили про свою готовність до вчинення терактів на території порту. На Дніпропетровщині військові випробували український безпілотний літальний комплекс, розроблений компанією Скаєтон. Випробування відбулися в ході двостороннього командно-штабного навчання на базі повітряного командування «Схід». Повідомляється, що безпілотний летальний комплекс компанії Скаєтон виконав завдання з виявлення та спостереження за об'єктами умовного противника з наданням в реальному часі інформації про місце знаходження цілі для нанесення удару з повітря. Компанія Скаєтон сертифікована як розробник і виробник авіаційної продукції. Адміністрація Державної прикордонної служби України офіційно розпочала переговорну процедуру по придбанню нових кораблів. Протягом 3,5 років Морська охорона Державної прикордонної служби України отримає 20 катерів ОК ФПБ-98, 5 з яких будуть побудовані у Миколаєві на заводі «Нібулон». Сума контракту становить понад 136 мільйонів євро. Договір передбачає постачання Україні 20 катерів на базі проєкту ОК ФПБ-98 разом з наданням інтегрованої логістичної підтримки і постачанням 4 комплектів берегових радіостанцій, бортових та берегових комплектів запасних частин та інструментів. Озброєння та легкі човни для катерів постачаються українськими виробниками. Державний бюджет України сплатить одразу 15% від суми контракту. На наступний рік заплановано перехід до дослідно-промислової експлуатації одного з наземних варіантів нового 32-мегаваттного газотурбінного двигуна. В прес-службі державного підприємства «Зоря-Машпроект» зазначили, що активізують роботи зі створення нового базового газотурбінного двигуна номінальною потужністю 32 МВт. На базі навчально-тренувального центру Сил спеціальних операцій відбулися змагання на кращу групу спецпризначенців у 2020 році. 120 годин кращі групи Сил спеціальних операцій випробували себе на міцність, силу духу, витривалість та доводили свою професійну майстерність. Відбулися 11 етапів з різними перешкодами та випробуваннями: чи спека, чи холод, вода, чи пісок, земля, чи повітря, 90 кілометрів активних та безперервних дій, виконання розвідувальних завдань, спеціальних дій з екіпіровкою вагою близько 40 кілограмів. Наголошується, що саме такі змагання дають змогу визначити ступінь готовності груп до виконання завдань за призначенням. Лоукостер Візер з 1 жовтня відкриває новий рейс з Одеси до Абу-Дабі, столиці Об'єднаних Арабських Еміратів. Зазначається, що перельоти здійснюватимуться двічі на тиждень, щочетверга і щонеділі. Відзначимо, що Візер досить серйозно розвиває мапу маршрутів з Одеси. Національна гвардія, Збройні сили України та Державна прикордонна служба України провели спільну підготовку сил оборони в рамках командно-штабного навчання «Гвардія-2020». Зазначається, що спільні командно-штабні навчання «Гвардія-2020»
проходять на загальновійськовому полігоні Широкий Лан. Відпрацювало управління об'єднаним угрупуванням військ у ході ведення дій під час відсічі збройної агресії. Навчання проходили під керівництвом Генерального штабу Збройних сил України. На початок липня 2020 року українська компанія Варіант Агробуд завершила монтаж, провела випробування і запустила в роботу дощувальну машину на полі кукурудзи для румунського замовника у місті Саскут. Відомо, що на початок серпня планується відвантаження ще 6 машин для зрощення кукурудзи. Загалом найпопулярнішим серед замовників виробника є запити на дощувальні машини для вирощування соняшника, кукурудзи та пшениці. Закарпатський завод Єврокар, який зараз складає автомобілі Шкода, планує освоїти виробництво електромобілів Volkswagen. Для регіону робота з таким інвестором – справжній прорив, а законопроекти номер 3476 і номер 3477 дадуть той необхідний фундамент, на якому цю співпрацю можна буде ефективно налагоджувати. Вже влаштовано 10 кілометрів верхнього шару асфальтобетонного покриття на дорозі Н-13 Львів-Самбір-Ужгород. У планах Укравтодору влаштувати 56 кілометрів верхнього шару асфальтобетонного дорожнього покриття від Ставчан до Самбора вже цього року. Для продовження туристичного маршруту відремонтованою автодорогою від Львова до Трускавця та Східниці ремонтується автомобільна дорога Т-1402 Східниця-Підсочна. За амбітним планом планується відновити дорожнє покриття зазначеної дороги протяжністю 39 кілометрів. Дякую всім за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку написаний під кожним відео. Бажаю всім успіху та вдачі. До наступного випуску!